Щедрий вечір у зоні відчуження. Сюди завітали волонтери разом з українською художницею Зінаїдою та науковці Держцентру захисту культурної спадщини від техногенних катастроф із гостинцями і щедрівками. Тих, хто залишився на цій землі після аварії на Чорнобильській АЕС, зовсім небагато. Усі вони люди похилого віку. Для них спробували відтворити новорічну традицію та привнести свято в оселі. Вишня стояла, роже зло твоє. Стільки любові, стільки чистого сприйняття ми отримали своїм візитом. І така взаємодія, вона відбувається, вона дуже емоційна, вона дуже така реальна. І це не вистачає нам в міських військового середовища і сучасному світі. Але це не те, що ми переносимося в інші часи, це існує зараз. В сучасні часи існує отака територія, отакі люди, отакі відносини. Нас пригощали суто місцевими стравами, які теж притаманні цим територіям. Я ніколи не їла в житті кутю, яка зроблена з риса, пшениці, молока і яйця, і масла. Це така особлива кутя, яка готується, вона називається багата кутя, вона саме готується тільки на Щедрий вечір.